на парламентському рівні робота з МВФ чи з іншими міжнародними кредиторами, щоб реструктуризували або списали нам борги, згадуючи практику 1994 року у Польщі, коли вони частину, не весь кредит, а там відсотки до кредиту погасили, скасували. Тобто тіло вони там виплачували ще, саме тіло кредиту, а от саме відсотки списали, відсотки за обслуговування. У нас якась робота з цим питанням ведеться? Я подякую вам за це правильне, абсолютно слушне запитання. Можу сказати своє враження. Будь ласка. Що в першу чергу, безумовно, я хотів би, щоб мої колеги, які сьогодні дуже захоплюються міжнародним туризмом таким, розумієте? Я переконаний, що там 80% цих всіх селфі там, вони не дуже ефективні. От я хотів би, щоб в першу чергу зараз дійсно профільні депутатські групи за своїми каналами спілкування з МВФ, з відповідними странами, країнами, в першу чергу зрозуміло, які країни, це питання номер один для нас. Реструктуризація, обговорення, списання і все. Але безумовно, головна скрипка на цих перемовинах знов за урядом і за тим же самим Нацбанком і Міністерством фінансів. Тому ми, от наша позиція, нашої політичної сили, ми вважаємо, що тут недостатньо працюють, недостатньо активно підіймається питання, і про це ще минулого року ми заявляли. Безумовно, його треба дуже гостро ставити на порядок денний. Бо для України, якщо відверто казати, це питання виживання і існування, наскільки я розумію, фінансовий стан країни.